У 2019 році, згідно з даними Міністерства юстиції України, найменше розлучень було зареєстровано на Закарпатті. Однак карантинні обмеження на тлі пандемії коронавірусу у 2020-2021 роках могли негативно відобразитися на сімейних відносинах. Чи справді це так, спитали у начальниці Мукачівського міського відділу ДРАЦ. Якщо враховуючи статистику, яка вас цікавить, то поточним роком наразі нами зареєстровано розірвань 11 таких пар. Але на паралель зразу скажу, що шлюбів зареєстровано 105. Тобто тенденція тішна. Якщо враховуючи і подаючи вам дані за минулий рік, то картина виглядала наступним чином. Розірвань було спільної згоди 45, а шлюбів було 550. Проте варто враховувати, що до РАЦУ заяви на розлучення подають пари, які спільно, за згодою обох сторін, вирішили розірвати шлюб. Або ж ті пари, які не мають дітей. Однак є ще такі моменти, подружжя, які розривають шлюб шляхом судовим порядком. Це подружжя, в яких наявні діти, або наявні спори, які не можуть спільно прийти і у відділі подати відповідну заяву. Такі рішення надсилаються до нас, судами. Ми, відповідно, проставляємо відмітки в актових записах про шлюб, щоб, відповідно, виглядала наявна картина даної ситуації. За минулий рік таких рішень, відміток, які ми, відповідно, проставили, було 183. На поточний рік їх уже 79. Чи залежить така кількість розлучень від того, що через карантин пари змушені більше часу проводити разом і відкриваються один одному по-новому, можемо лише припускати. Проте психологи кажуть, карантин – це справді випробування для пар. Хтось вийде з цього випробування, так, і буде мати цінний досвід і якісь навички, саме які пригодяться в житті і надалі, і які скріплять, скажімо так, зміцнять цей шлюб чи ці стосунки. А для когось вони будуть розірвані, але воно би сталося рано чи пізно, тільки, скажімо, це все ж таки стресова ситуація, угу. Так? І десь якісь зв'язки між людьми, так, їхні стосунки, вони проходять випробування в стресових ситуаціях. Єдиного рецепту щастя для подружніх пар немає, все індивідуально. Проте деякі поради все ж можна виокремити. Першим, що дуже важливе, це усвідомлення того, що це є нерозривне. Якщо двоє людей, чоловік і жінка, повінчалися, тобто вони уклали свій шлюб перед Богом і в ЗАГСі перед державою, то це є нерозривне. Ісус сказав, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Наступна порада – створення міцного фундаменту для родини та життя у Божій благодаті. Коли чоловік і жінка, кожен з них особисто, і вони разом живуть у Божій благодаті, тобто вони йдуть до сповіді, вони приймають святе причастя, вони мають особисту молитву, вони разом моляться, то Ісус сказав, що хоч би там, не знаю, щоб там бурі були, якісь там заворушення, щось би ставалося, такий дім не розвалиться. Якщо є міцний фундамент, а цим фундаментом є Бог. Загалом пандемія, карантин – це лише привід до розлучення, яке настало б рано чи пізно. Якщо подружжя тільки на якихось почуттях, емоціях, взаємній вигоді, бо мені так краще, чи ти маєш мені служити, то, скоріше за все, що пандемія або цей карантин стане лише приводом до розлучення, яке би і так настало раніше чи пізніше. Тому я заохочую і рекомендую всім подружжям, всім сім'ям це будувати свої стосунки на міцному фундаменті, яким є Бог. Маємо можливість сповіді, прийняття святого причастя, участі в службі, спільній молитві. Читайте Слово Боже разом. Якщо буде духовна єдність, то там нічого вас не розлучить.